Державна щедрість, від якої програми зависають. Від сьогодні уряд почав приймати заявки від підприємців, які постраждали від карантину, на отримання 8 тисяч гривень одноразової допомоги. Цю заявку можна подати через систему «Дія». Так от, охочих у перший день було стільки, що онлайн-система не витримала. Коли «Дія» знову почне діяти, хто може розраховувати на 8 державних тисяч і як їх отримати? Про все докладно Ірина Розова. Карантинні 8 тисяч. Допомоги бізнесу президент пообіцяв ще наприкінці листопада. Якщо ви ФОП і змушені закрити, наприклад, свою кав'ярню, як приклад, або найманий працівник і вас звільняють, бо кав'ярня, де ви працювали, на жаль, закривається, ви зможете отримати допомогу в розмірі 8 тисяч гривень. Три простих кроки – подати електронну заяву через портал «Дія», зазначити дані та ввести номер рахунку, і гроші мають стати вашими за кілька днів. Але, як виявилося, не все так просто. Люди, які розробляли, вони наверняка в реальному секторі економіки практично не працювали. Отримати допомогу зможуть не всі, хто її потребує. Програма охоплює лише працівників із зарплатою до 30 тисяч гривень. Ті ж, хто відкрив свій бізнес менше, ніж за 3 місяці до набуття законом чинності, або ті, чий вид діяльності не підпадає під перелік, визначений державою, залишаться ні з чим. Під роз'ясненням Пенсійного фонду щодо отримання одноразової допомоги в соцмережах бурені українці почали писати ще минулого тижня. 90% громадян в прольоті. Де взяти стаж, якщо я працюю неофіційно в кар'єрі піщаному? А якщо все підходить, но в декабрі ще діяльність ведеться? Та сьогодні розділ про допомогу на порталі «Дія» врешті запрацював та розставив усі крапки над «і». Кафе, ресторани і прочі не підпадають. Килими, освітлювальні прилади. От, як би так. Тобто нас тут немає, к сожалению. Олег – співвласник столичної кав'ярні. Через біомобільному додатку «Дія» не зміг знайти свій вид діяльності. Тож заяву на отримання допомоги подати не вдалося. За час карантину виторг його бізнесу впав майже на 80%. І не дивно, під час весняного локдауну кав'ярня була зачинена. Восени запровадили карантин вихідного дня. Утім, і зберегти співробітників, і продовжити працювати, хоча й тільки на винос, підприємець зміг. Наша сеть кофеен, как и все другие сети кофеен и подобного бизнеса, оказались в ситуации средней, такой промежуточной. Что это означает? На самом деле нам не запретили работать, то есть нас не закрыли, поэтому мы не подпадаем под категорию бизнеса, который нуждается и может претендовать на компенсацию. Під час локдауну працівників цієї кав'ярні власники дотували із своєї кишені. Схожа ситуація була і в інших сферах. Та чому хтось потрапив до переліку на компенсації, а хтось ні, експерти пояснити не беруться. Вообще непонятна вот эта сегментация, да? Ну почему? Потому что весь бизнес в стране, он живет в условиях кризиса. Во всех странах мира помощь оказывается бизнесу по методу открытого окна. То есть не по конкретным видам деятельности, а ты должен просто показать, что у тебя, допустим, убытки. Одноразову допомогу в розмірі 8 тисяч гривень мають отримати 1 700 000 українців, порахували в уряді. На це з бюджету виділили 12 мільярдів гривень. Реалізує програму, щоправда, не ковідний, а Пенсійний фонд. Так отримати гроші набагато швидше, пояснюють експерти. Что такое 12 миллиардов? Это примерно 0,3% ВВП. То есть это даже меньше, чем 0,5% ВВП. Настолько мизерная как бы, величина помощи, что как бы, настолько тонкий слой этого масла, которое намажут на этот бутерброд, что никаких рецепторов вкуса у малого бизнеса не хватит для того, чтобы почувствовать хоть какую-то помощь. До речі, після запуску реєстрації охочих отримати 8 тисяч гривень виявилося забагато. Настільки, що сервіс не витримав. У Мінцифрі закликали громадян не хвилюватися та спробувати знову, але пізніше. Подати заявку ФОПи та наймані працівники зможуть до 31 грудня включно. Ірина Розова, Василь Сініцин, подробиці, телеканал «Інтер».